стан дитини він оцінюється наразі як середньої тяжкості, однак досить зарано ще робити висновки, тому що це дійсно там сталося ось нещодавно. В принципі, трьома керованими авіабомбами було завдано удару по середмістю цього населеного пункту, і знову маємо жертви серед цивільного населення. Загалом, якщо брати за добу, то ми мали 22 удари керованими авіабомбами, ну і знову FPV-дрони знову фактично тероризують наше місцеве населення. Знову у нас ідуть фактично бойові зіткнення на півночі області, це Харківський напрямок, це Липецький напрямок, це Вовчанський напрямок, ну і відповідно Куп'янський напрямок так само, там наші воїни постійно стримують ворожі атаки, їх сьогодні за минулу добу було аж 7, і тобто ворог не полишає спроб фактично тобто просунутися на територію Харківської там області, однак там успіхів наразі він не має. Ви згадали про FPV-дрони, якими росіяни атакують цивільних. Лише у Куп'янському районі 4 випадки таких було за останні дні. Чим ви це можете пояснити? Це просто терор, вони це роблять тому, що можуть? Чи тут є якась диявольська логіка? Ви знаєте, тут справжній геноцид, тому що оператор FPV-дрона, він не може не бачити, що він б'є і націлюється по виключно цивільній особі, по цивільній людині, і вони не розрізняють, чи це фактично чоловік, чи жінка, чи дитина, чи людина фактично поважного віку, оскільки у нас абсолютно різні випадки є, і в принципі у нас застосування ворожих FPV по цивільному населенню вже більше 500 за фактично там останні місяці. Тому, звичайно, що це виключно умисне, тобто вбивство так нашого цивільного населення. Чи впливає така тактика росіян на кількість охочих виїхати із Куп'янської громади, із громад на півночі Харківщини? Ви знаєте, та активна евакуація, яка у нас була, вона, скажімо так, ми її вже завершили. Тоді виїхало із фактично травня місяця майже 13 тисяч осіб. Наразі ми вже приймаємо додаткові рішення і посилюємо, скажімо так, рівень відповідальності, значить, і приймаємо примусово саме евакуацію по прикордонню, по населеним там пунктам, які є прифронтовими. Їх у нас таких 38, де проводиться саме примусова евакуація сімей із дітьми. І ми вже вивезли більше 100 таких сімей, однак наразі ще маємо приблизно 100 сімей вивезти. Це наше завдання. Тут, відповідно, 5 районів – Харківський, Богодухівський, Ізюмський, Куп'янський, Чугуївський, ну і, звичайно, тобто Борівський напрямок. Напередодні Служба безпеки України повідомила про те, що в Харкові затримали шпигуна воєнної розвідки Росії, який готував чергову серію ракетно-бомбових ударів по Харкову. Що можете нам про це розповісти? Що це за один і як його вдалося затримати? Так, дійсно, це чоловік, це місцевий мешканець, який працював в одному із найбільших банків на Харківщині. Значить, і у нього було чітке завдання, це шпигунство. Фактично, він, реалізуючи свій злочинний умисел, увійшов в контакт із своєю фактично знайомою, яка мала доступ до таємних документів щодо місця розташування об'єктів промисловості оборонної, скажімо так, спрямованості. Його цікавила конкретна документація, значить, і крім того, об'єкти критичної інфраструктури, крім того, він здійснював фактично шпигунство на своєму автомобілі, пересуваючись містом, фіксуючи на скритий відеореєстратор місця дислокації військових, їх пересування, транспортні засоби тощо. Ну і, звичайно, тут я хочу подякувати управлінню Служби безпеки України в Харківській там області, працівники якого виявили і вчасно знешкодили цю особу, оскільки вже планувалися безпосередньо ракетні удари по цим об'єктам у місті Харкові і по всій території нашої фактично там області. Що цьому колаборанту, ймовірно, загрожує і якою була його мотивація?
А цій особі вже було пред'явлено підозру про шпигунство, значить, і так само ще там буде ряд статей, слідство триває. Ну і тут, звичайно, санкція статті передбачає позбавлення волі терміном більше, ніж на 10 років. Також поліцейські на Харківщині напередодні заявили про те, що затримали зловмисника, який підпалював автівки військовослужбовців. Це та класична схема, яку ми, на жаль, вже бачили неодноразово, коли росіяни вербують людей для того, щоб вони палили автівки, чи щось інше? Абсолютно правильно, є така схема через телеграм-канали. Вони фактично вербують людей щодо підпалів. За це пропонують кошти в середньому біля від 20 до 40 тисяч гривень. Значить, однак суб'єктами таких фактично злочинів переважно є неповнолітні особи або навіть діти, да, тобто малолітні навіть особи. У нас було біля 40 випадків на території міста Харкова, Харківської там області щодо підпалів. Значить, діти віком від 12 до 18 років були учасниками цих фактично схем. Всі вони абсолютно ідентифіковані, всі злочини розкриті. Тут я хочу звернутися принагідно до батьків щодо фактично батьківського контролю над дітьми, да, які перебувають у соцмережах і фактично стають ось такими заручниками ось таких ось злочинів і фактично пропаганди Російської Федерації.